так назвала конфлікт на Донбасі штучним. На її думку, війну підтримує саме російська сторона. І все це закінчиться, коли Москва виведе свої війська зі сходу України. Про це вона заявила в Американському центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. А от із Кримом Собчак починає відкрито хитрувати. Пропонує визначати статус півострова на міжнародному референдумі. Вона визнає, що анексія Криму її країною була незаконною, однак не вважає, що Росія повинна повернути півострів. Проголосувати, на думку Собчак, мають громадяни України та Росії. На референдумі має бути три питання: чи повинен Крим бути незалежним, частиною Росії або частиною України.